Анатолій Соловйович Федорчук, голова міста Борисполя. Щосереди з 9 години ранку до 1 години дня ви можете записатися на прийом та вирішити всі свої питання. Які проблеми турбують мешканців міста цієї середи, дізнаємося за мить. Цього разу прийом розпочався з питання встановлення магазину по вулиці Шевченка. Мешканець вулиці Івана Кудрі Юрій Місаулов звернувся до міської ради, аби збудувати торгівельну точку на місці смітника. Ще у 2004 році була виділена земля, але документи всі зібрали, будівельний паспорт оформлений, рішення все є. Але тоді мене мер визвав, що перед податком був, і він попросив зустрітися з головою МЖК за Корчевим і вирішити питання, щоб не будуватися поки. Він дасть мені якийсь кусок землі в другому місці. На цьому і затихло. Скільки до нього не підходив, ніяких цього. Голова міста порадив написати заяву, щоб отримати офіційне рішення про правомірність даної забудови. Давайте так, щоб бути відвертим перед вами, напишіть заяву. Щоб я міг дати доручення тій же самій архітектурі, в чиї воно власності сьогодні ця земельна ділянка входить вона. Можу повернутися до цієї теми. Тільки єдине, що на сьогоднішній день ми не можемо напряму вам виділити цю земельну ділянку для приватного підприємства. Це єдине. Якщо земельна ділянка нікому не належить, то проблем з оформленням не буде, запевняє мер. Далі за допомогою у вирішенні питання прийшов Віктор Власенко. Мешканець вулиці Ватутіна, голова житлового кооперативу «Перемога», просить зменшити тарифи на водопостачання. Віктор Максимович вже звертався до міської влади, тому розмову не починав, допоки голова Борисполя не ознайомився з листом заявою та відповіддю. Житлові кооперативи, і ось, зокрема, мій, повинен платити на 23% меншу ціну за воду. Чому? У мене втрат немає. Микола Петрович чітко однозначно сказав. Ви платите загальнобудинкову? Так слухайте ж, дивіться, Микола Петрович сказав чітко однозначно, на 23% це внутрішньобудинкові втрати. Правильно? У мене їх немає. Чому? У мене стоїть лічильник. Якщо у мене є внутрішньобудинкова втрата, вона де? На лічильнику. Для вирішення даного питання до 103-ї кімнати запросили начальника головного управління житлово-комунального господарства Володимира Аврамчука. Він пояснив, що для всіх громадян міста тарифи за комунальні послуги єдині. Для кооперативів, для ОСББ, для комунальних підприємств ЖЕК і ЖРЕВ єдині для всіх. Міський голова Анатолій Федорчук каже, що для вирішення даної проблеми необхідно порахувати витрати та порівняти їх із показниками лічильника і порадив робити наступне. Корнійчук, Аврамчук, Галуш. Розглянути повторно звернення голови кооперативу «Перемога», так, житлового кооперативу «Перемога» Власенка Віктора Максимовича щодо складової тарифу по водопостачанню до 30 березня. І ми тоді зробимо ще раз зустрінемося, писемо питання. Присвоєння поштової адреси – наступне питання в порядку денному. Мешканець вулиці Шевченка Володимир Проценко звернувся до представників влади, аби з'ясувати дану проблему. Просто розумієте, якщо ми договорці підпишемо на цих умовах, то ми ж писали договір на цих умовах. І будь-якому, хоч і одна, і друга сторона, прекрасно ми розуміємо, що ми все одно передамо всі мережі, ми не можемо їх експлуатувати по межам наших. Що нам не треба? Що робити, пояснила заступник міського голови Людмила Ковальова. Ви маєте право. Ваше право звернутися до міської ради щодо розгляду питання компенсації. Як буде прийнято, ви мені тоді задавали питання, чи була практика. Я вам відповіла, що такої практики у нас немає. Ми нікого за мережі чи що? Да, що вони можуть звернутися до нас, щоб ми їм компенсували. Міська рада розглядає, компенсувати чи ні. Нам надано таке право розглядати це питання. Міський голова каже, що питання необхідно розглядати на сесії, а попередньо на комісіях. Значить, дивіться, для того, щоб винести це питання, ви підписуєте договір на пайову участь, а далі звертаєтеся про те, тому що нема про що ми будемо говорити. І давайте на цих чотирьох комісіях ми розглянемо це питання. Вплоть до того, що ми можемо як виключення, сьогодні у нас засідання бюджетної комісії, Володимира Миколаївича попросити. Просто ми винесемо це питання поза переліком.
Відсутність коштів на операцію стала наріжним каменем та причиною візиту мешканки вулиці Ясна Ганни Маключенко. Зять переніс дві операції. Обходилися ми своїми коштами, які були. А в 11-му році робили йому це другу операцію і вставили пластину в бедро, бо в нього поломана була шийка бедра. І за год воно не зрослося, не прирослося. На 19 лютого назначили операцію йому – уставляти весь сустав бедра. Поїхали, а ми, у нас таких коштів немає. Ну, сказали, будуть гроші, сьогодні ми на квітень місяць. Так ми трошки назбирали, сусіди трошки подали, хто 5 рублів давав, це зложило список, хто як скільки. Питання потрібно оголосити на сесії, вважає Анатолій Федорчук. Це питання само собою на вас буде на березень місяць і постараємося, щоб і це. Встановлення магазину, зменшення тарифів на водопостачання та присвоєння поштової адреси. Ці та інші питання були в порядку денному на прийомі міського голови 13 березня. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини. Телеканал «Бориспіль».